У Тернополі триває реконструкція інфекційного відділення комунальної лікарні швидкої допомоги. Воно надає допомогу хворим з інфекційною патологією з усієї Тернопільщини. На капітальний ремонт інфекційного відділення виділили 9,5 мільйонів гривень, 5 з яких надали з Державного фонду регіонального розвитку. Решта коштів – з бюджету Тернополя. Реконструкція об'єкту відбувається відповідно до стандартів лікування інфекційнохворих у Європі. Її проводять з листопада 2015-го і планують завершити до Дня Незалежності. На сьогодні утеплили приміщення, прибудували сходову клітку та встановили ліфт. Станом на сьогоднішній день вже повністю виконані роботи на другому, третьому, четвертому поверсі. Закінчені роботи в добудованій сходовій клітці і змонтуванням ліфта, який вже працює. Встановлено, зроблено, як ви бачите, зовнішні роботи практично на 90%. І ще у нас залишається на завершенні у нас перший поверх і йдуть роботи в підвальному приміщенні. Приміщення інфекційної лікарні не ремонтували більше 40 років. Проблема в тому, що хворих не було де лікувати. Тепер там будуть облаштовані окремо спеціальні боксовані палати для дорослих і дітей. Зроблять приймальні відділення. До слова, інфекційна лікарня Тернополя – єдина в області. Згідно проектно-кошторисної документації, у цьому відділенні планується розмістити 60 ліжок для дорослих і дітей. Як це буде пропорційно поділено, це вже ми будемо визначати пізніше. І вже сьогодні у нас чітко сформована думка, що 60 ліжок, звичайно, це замало, але сьогодні вже розглядається варіант, що тут повинно бути орієнтовно 75-80 ліжок. Наскільки це реально? Я думаю, що це абсолютно реально розмістити, оскільки згідно проекту у нас бокси і палати розраховані на одного-двох пацієнтів. Але по площах це ці типові палати, які в радянські часи і донедавна використовувалися на 6 ліжок. Тобто ми спокійно можемо розмістити 3 ліжка в цих палатах, 2-3 ліжка в цих палатах, і тоді ми відповідно зможемо говорити про те, що в інфекційному відділенні може бути 75-80 ліжок.